срібні українці проти срібних османів на бурштиновій шахівниці. З боку українців – князі Острозькі, король – князь Василь Костянтин. Дуже знана постать князя Костянтина Острозького. Він і полководець, і стільки всього зробив для Острозщини ще в ті часи, що кращого короля я собі просто не міг навіть представити. У ролі королеви – племінниця князя Василя Костянтина Острозького, княжна Гальшка. Сама багата на той час наречена Гальшка Острозька, фундаторка Острозької академії, вона перерахувала гроші на будівництво академії, на лікарню, на друкарню. І з боку османів іпостасі короля султан Сулейман І пишний. Він увійшов в історію як могутній правитель Османської імперії. Королева, його дружина Олександра Лісовська, або ж гирем султан Роксолана. Це теж наша українка, це дві великих українки. Турецький султан та його оточення ювелір обрав для протистояння острозьким князям на шахівниці, бо, каже, це приблизно той самий період та рівноцінні для історії постаті. Це ті постаті, які повинні бути якось увіковічені. І от кращих постатей я не знайшов. Хотілося зробити коштовну річ, щоб вона, тема відповідала і вартості, і якості. На 32 шахові фігури ювелір використав 4 кілограми срібла. Скульптурки стоять на бурштинових підставках діаметром 4,5 сантиметри. Шахівниця 51 на 51 сантиметр також із бурштину різних відтінків. Камені Август Вольський замовляв у Рівному. Каже, всі 70 сонячних каменів пройшли експертизу, про що автор має висновок Державного гемологічного центру України. Шахи складаються в дві шухляди інкрустованого бурштином різьбленого дерев'яного столу. Ніжки столу металеві, ручної ковки. Ювелір розповідає, працював над комплектом 7 років і підрахував вартість виробу. 2 мільйони, 200. Зараз Август Вольський працює над деталями дукача, жіночої нашийної прикраси, всередині якої монета. Цього разу ювелір використає власноруч виготовлену копію срібної монети князя Острозького. Це вона є одна в Ермітажі, бо її знайшли при розкопках в Києво-Печерській лаврі. Знайшли скарб, і у тому скарбі була одна із тих монет. Вона не має номінала, нею відзначалися меценати. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.